18 березня близько 17 години до Довгинцівського районного відділу міліції надійшло повідомлення по лінії 102 від громадян про те, що у квартирі по вулиці Кириленка було виявлено тіло літнього чоловіка 1920 року народження. Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що чоловік помер від насильницької смерті. На тілі було виявлено більше 13 ножових поранень в області шиї та грудної клітини. Як було виявлено, чоловік проживав за наданою адресою сам. Дана інформація внесена до єдиного реєстру досудового розслідування за попередньою правовою кваліфікацією статті 115 частиною 1 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство. Карається позбавленням волі від 7 до 15 років. Наразі прийняті заходи всі для встановлення та затримання зловмисника.